З'єднати Україну. Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Саме 22 січня, 97 років тому, проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На державному рівні відзначати цю подію стали у 1999 році. Кіровоградці до Дня Соборності створили ланцюг єднання. В обласному центрі День Соборності почався з покладання квітів до пам'ятника письменнику та державному діячеві Володимиру Виниченку. Після кіровоградців шанували хвилиною мовчання загиблих героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні, 2 роки тому, під час Революції Гідності, в Києві сталися перші смерті. Чи на півдні, чи на півночі, чи на сході, чи на заході нас єднає одна ідея – ідея миру, ідея злагоди, ідея національної гордості і великої єдності всього нашого великого і мудрого українського народу. Уже за годину кіровоградці зібрались біля центрального мосту. Тут організували акцію «Ланцюг єдності». 26 років тому він з'єднав Київ, Львів та Івано-Франківськ. Тоді, тримаючись за руки, за різними підрахунками, регіони об'єднали від 500 тисяч до 3 мільйонів людей. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії. У Кіровограді цьогоріч до акції долучились з півсотні містян. Постійні учасники цієї акції розповідають, у перші роки люди боялись святкувати День Соборності. Боялися навіть виходити. Мої ці от кіровоградці, з якими я живу вже тут більше як 60 років у цьому місті, вони боялися другий раз виходити, хоч і в душі вони і були за це свято. Інші не розуміли його. Тоді не було такого широкого загалу, щоб так святкувати. Але були такі патріоти, що знаходились, ми якось збиралися, спілкувалися. Утворювали ланцюг на центральному мосту, що з'єднує береги Інгулу. Ми раніше тут проводили, я вже пам'ятаю, це 4-й раз поспіль, ми проводимо саме тут. Ми намагаємося залучити людей до такого більш активного способу, щоб це мало певну педагогічну роль, щоб це було символічно. Тому ми намагаємося зробити максимально в центрі. Під час акції кіровоградці згадали сучасних захисників єдності України та збирали кошти для бійців, що нині на передовій. Зараз ми збираємо кошти для Карпатської Січі, це наш добровільчий батальйон на базі 93-ї бригади. І ось ми допомагаємо нашим хлопцям. І ще ми допомагали нашому 3-му полку, нашим хлопцям, особисто їм в руки продавали деякі речі. Завершили патріотичну акцію виконанням гімну України. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, День за днем.